Та біда не приходить одна. Окрім програшу на виборах, Трампу ще загрожує розлучення. Принаймні, саме про це писали усі вчорашні випуски американських таблоїдів. Меланія збирається подати на розлучення, стверджують ЗМІ, цитуючи колишню працівницю Білого дому. Меланія рахує кожну хвилину, коли він покине свій пост, і вона зможе розлучитись. Якщо Меланія спробує принизити його і піде, доки він займає своє крісло, Дональд спробує її покарати. Погоджується із колегою колишня помічниця 50-річної першої леді США Стефані Волков. Волков каже, у Трампів діловий шлюб, вони і нині мешкають у різних кімнатах. Кажуть, усі чутки про проблеми в тому шлюбі не безпідставні. Нагадаємо, Дональд і Меланія разом 15 років. У них спільний син Берон, якому 14. До речі, саме син Трампів отримає половину статків тата у випадку розлучення батьків.